В Ісландії туристам пропонують незвичайну екскурсію – мандрівку найбільшим у світі крижаним масивом. Льодовик тане на очах і може зникнути вже до кінця століття. Про недовговічну красу – далі. Не снігоступи, сані чи лижі, а цілий автобус. Ця 15-метрова машина – провідник у крижану пустелю. Найбільший льодовик Ісландії – Лаунгьокюдль. Автобус споживає 45 літрів бензину за кожен кілометр. Зате легко долає 3-метрові ущелини. Транспорт нарекли «Слейпнір». Так звали коня скандинавського бога Одіна. У міфічного скакуна було 8 ніг. Стільки ж коліс у гігантського всюдихода. У нього шини заввишки 2 метри. Ще я встановив незалежну підвіску і безліч усього, аби по льоду їхати було швидше і комфортніше. Пересуватися льодовиком можна лише на такому транспорті. Бо хоча білосніжна поверхня і видається гладкою та рівною, вона йде вгору на висоту майже 1500 метрів. Мене сповнюють емоції, адже я буквально торкаюся історії планети. Адже льоду тисячі років. Це вражає значно більше, ніж колізей. Однак нині цей музей просто неба під загрозою. Ось ця позначка 80 років тому позначала початок льодовика. Зараз тут лише каміння і трохи снігу, а крига відступила на кілометри. Льодовик у багатьох місцях просідає. Дедалі частіше посеред криги на поверхню виходять окремі скелі й кам'яні виступи. Усе це означає, що лід тане просто на очах. Науковці твердять, причина – глобальні кліматичні зміни. Останні чверть століття клімат уже зовсім інакший. За таких умов у льодовика немає шансів вижити. За зиму намерзає значно менше криги, аніж тане влітку. Тобто крижана маса іде в мінус майже щороку. Якщо зими і надалі будуть теплими, уже за 80-90 років від Лаунгьокюдля може нічого не залишитися. Ірина Іванова, Анна Філь, новини телеканал Інтер.